Досі разом. Жан-Клод Ван Дам привіз до української столиці свою давню українську подругу. Преса вивідала, що суперзірка бойовиків 90-х і Олена Каверіна, яка зустрічалася з ним ще 10 років тому, засвітились в одному готелі. Пару видали маячки про геолокацію. Ось цю світлину зробила лікарка, яка навідувала Жана Клода в його п'ятизірковому житлі. А за два дні до того селфі у тому ж готелі виклала Олена. Преса припускає, пара досі разом. Після 10 років стосунків. Попри те, що Жан-Клод досі постить фото із законною дружиною Гледіс Портуніс, Олена виставила кілька світлин у нижній білизні на балконі п'ятизіркового готелю із видом на Дніпро і додала, що Київ – не її місто. Буцімто енергетика тут не те. Чи поділяє її думку її відомий друг, наразі невідомо. Зате відомо, що мешкають вони у номері, який коштує 15 тисяч на добу. Нагадаємо, Жан-Клод Ван Дам знімається у Києві в новому бойовику, який вийде на платформі Netflix. Так що побачите кумира дитинства на вулицях – не дивуйтесь.